нашел на наш выезд. Так, всі підключаємося до нового провайдера. Навіщо? У мене Київстар. А в них швидкість до 100 мегабіт. І в Київстарі так само. А в них телебачення. А в Київстарі 130 каналів і відеобібліотека. А в них... А в Київстарі ще й до всього мобільну без абонплати. Ой, ви подивіться, мобільний в них без абонплати. Вигідно все разом. Підключайте домашній інтернет від Київстар та отримуйте мобільний зв'язок без додаткової абонплати.